Перед забором крові військовому Віталію Волкову вимірюють тиск та рівень гемоглобіну. Не хворів гепатитами, іншими хворобами, такими, що забороняють здачу крові. А не вживали перед цим алкоголь, не палили. Начальник штабу тероборони Віталій Лук'янчук перед здаванням крові п'є солодкий чай з печивом. Це донаційний зал. Тут після огляду військові здають кров. Час здачі – 15 хвилин. Разовий забір – 450 грамів. Сьогодні є потреба в тому, щоб показати, що військові теж можуть комусь допомагати, не тільки лише волонтери військовим, а й ми теж можемо тим, хто потребує цього. Приємно відчувати, що ти комусь зробиш добро. Це хороше відчуття. Завідувачка відділу заготівлі крові і компонентів Віра Монастирська розповідає, кров донорів перевіряють перед тим, як доставити її пацієнтам. Ми її розділяємо на еритроцити, а також плазму. Кожного донора ми зобов'язані обстежити на інфекції. Це СНІД, гепатит Б, С, сифіліс. Також ми перепровіряємо групу крові резус. В подальшому плазма йде на замороження. Вона йде для довгострокового зберігання. І термін придатності її може бути до року часу, але видача може бути тільки після півроку зберігання у відділі карантинізації. Тернополяни перейняли ініціативу волинських військових, розповів новинам командир Тернопільської бригади тероборони Олег Дідіченко. Основний, хто здає кров, це є резервісти бригади територіальної оборони. Тобто це не кадрові військові, це звичайні цивільні люди, які живуть своїм цивільним життям. Але за нашим викликом при потребі приходять на збори, стають до строю, виконують заходи. І загалом це буде більше 50 осіб. Після здачі крові військові роблять світлину та опублікують її у соцмережах із хештегом «Брати по крові». У такий спосіб естафету передадуть побратимам з Івано-Франківщини. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.